Вітаю ще раз на ЮАКРИМ «Тема дня». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. В Україні дня для посилення позиції держави в інформаційній боротьбі буде створено всесвітній російськомовний канал. Про це розповів в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. За його словами, такий канал потрібен, щоб Україна могла боротися за мізки українців на окупованих територіях Донбасу та Криму, а також за росіян на території Російської Федерації. В команді президента Володимира Зеленського хочуть, щоб канал був державний, але планується провести перемовини з приватними телекомпаніями для передання прав на використання їхнього найкращого контенту. У нас в гостях Галина Петренко, заступниця шеф-редактора «Детектор Медіа». І з нею ми більш докладно поговоримо про те, чи допоможе такий телеканал в інформаційній боротьбі. Вітаю вас, пані Галина. От я читала, до речі, на «Детектор Медіа», ви розпочали дискусію, ваш ресурс, голова «Детектор Медіа» Наталя Лігачова висловилася дуже несхвально щодо ідеї Офісу Президента, назвавши такий телеканал «Телегетто». Але, тим не менш, на ваших сторінках вже є думка Бориса Бахтєєва про те, що, мовляв, це буде, може, і корисно для України, і «Детектор Медіа» запросив авторів розпочати дискусію. І отут виникає питання, все ж таки, яка, на ваш погляд, не особиста, а саме фахова думка, чи можна створити такий телеканал всесвітній, російськомовний, наповнений приватним контентом з різних телеканалів, який може пересилити оцей російський агітпром? Ідея хороша. Да, і ну, якби вона виглядає дуже, дуже класною. Чому би Україні не зайнятися контрпропагандою, не називаючи це так? І так, щоб люди і глядачі теж не розуміли, що Україна цим займається, тому що ми б їм показували серіали, шоу, якісь розважальний контент, і десь всередині між ними пакували трошки новин з нашим поглядом на світ. Робили б це російською мовою і показували б це всім російськомовним мешканцям землі. На етапі ідеї все добре, але на етапі реалізації є питання. По-перше, може хтось дивиться, але в нас вже є такий телеканал, він називається UATV. Це, власне, наша платформа іномовлення, в неї вкладено вже достатньо державних коштів. Якісь певні в неї є контракти, підписані на дистрибуцію в різних країнах. І просто цей вже існуючий канал можна наповнювати, окей, цим контентом, про який йде мова, і розвивати далі. Чому нам потрібно ще один державний канал? Тут дуже багато питань. Питань, чому державний телеканал? Тому що дуже довго Україна йшла до того, щоб ЗМІ роздержавлювалися, щоб держави взагалі не було в медійному просторі, щоб в неї не було активів в медійному просторі. Залишили цей один UATV, сказали, окей, іномовлення не можуть приватні ініціативи потягти. Але ми вже створюємо там і армію FM у нас довго працює, і зараз ще щось створимо. От ще одне питання: це просто дуже дорого. Створити такий всесвітній канал. Я розумію, що за рахунок контенту від приватних мовників радше за все скоротиться якась частина витрат на виробництво контенту, але реальна дистрибуція по світу коштує дуже дорого. Для того, щоб стати в будь-якій кабельній мережі в будь-якій країні, просто потрібно їм платити. Пані Галино, тут виникає питання все ж таки навіть не про мову, а про якість контенту. Тому що, наприклад, державний секретар Міністерства інформаційної політики України Артем Біденко, він теж говорить про те, що є UATV, як ви кажете, але це телеканал новинний. А от розважальний телеканал, він порівнює з BBC, він говорить, що це мовлення мовами інших країн, воно притаманне, як захід такої певної пропаганди, просування своєї позиції в інші країни, це притаманне і цивілізованому світу. Тим не менш, він говорить, оскільки будуть зміщуватися орієнтири на аудиторію українську, але російськомовну, потрібно додати розважальний контент, це можуть бути як серіали, так і ток-шоу. І от я думаю, я от намагаюся зрозуміти, українські серіали і ток-шоу створені по образу і подобі російських, насправді, тільки трошки гірші, там менше грошей. І отут в мене виникає питання, як таким контентом, умовними сватами або умовними ток-шоу,
як можна пересилити Кісільова або російське Держкіно, яке вкладає шалені гроші в сучасні молодіжні серіали. Ба більше, ми говоримо про аудиторію, яка подекуди навіть новин не дивиться. Але вона дивиться Comedy Club, вона дивиться там Дудя, ще щось таке, що, в принципі, чи може от Україна наповнити таким контентом, який буде конкурентний саме для російськомовної аудиторії, яка багато років споживала пропагандистські, російськомирний оцей, але дуже-дуже якісний контент, в який були вкладені шалені гроші. От, на ваш погляд, чи є взагалі таке на ринку? Ну, це і моя така пересторога, що це просто дуже дорого коштує пересилити так російський контент. Тому що є досвід, наприклад, Естонії, яка теж думала, що вона може, ну, вона там не на світ мовила, вона хотіла на своїх російськомовних громадян, бо російська мова і естонська дуже відрізняються, і це не історія про білінгвальність, яка є в Україні. От, і вони кілька років, 3-4 в них є цей телеканал, вони в нього вкладали гроші, він дуже непопулярний, вони зрозуміли, що якщо ти не вкладаєш співмірні бюджети, твій контент не цікавий, і ця аудиторія російськомовна, вона як сиділа на російських телеканалах, так вона, власне, на естонській і не переключилася. От, це ж питання стандартів, якщо ми згадаємо, це теж Кісільов-шоу або Соловйов-шоу. Люди дозволяють собі, і ведучі, і гості, виходити за межі того, що цивілізована преса не може собі дозволити. То є все ж таки певні обмеження і по пропаганді, і по брехні, і про якихось там побити гостя. Ну це не неприпустимо. І от чи не є у вас таке враження? Ви ж дивитесь і на російські канали, в тому числі. Чи не спадає вам на думку оцей момент, що питання в тому не в тому, що росіяни або російськомовні, які себе ототожнюють з Росії, споживають інформацію? Вони споживають картинку, ту картинку, яку Україна, згідно стандартів журналістики, ну просто не може відтворити в принципі, навіть якщо там будуть вкинуті величезні гроші. Я зараз можу поіронізувати. По-перше, українське телебачення, в якого планується брати, купувати цей контент, воно теж далеке від стандартів BBC. І якщо що, ми теж можемо запалити. По-друге, коли якщо таке станеться, і оцей державний телеканал почне купувати якісь там російськомовні серіали, то буде дуже великим сюрпризом, бо з'ясується, що всі ці там 5 років війни росіяни на своїх російських телеканалах дивилися серіали українського виробництва. Тому що не секрет, у нас є такий ефемізм, що праймові серіали в Україні досі виробляються російською мовою. Ефемізм звучить так, що для продажу на інші ринки. Але під іншими ринками всі розуміють, що головний ринок краще за все Росія. З'ясується, що їх уже показували. І що це за серіали? Там ми пам'ятаємо скандал з серіалом «1+1», коли було фактично вихваляння бойовиків Донбасу, коли були тези, просувалися в серіалі про громадянську війну, про жорстокість українських військових і якусь таку людяність бойовиків. От що за контент взагалі? Тому що ми говоримо, зрозуміло, там мова українська, російська, виробник хто виробляє, але що, чи будуть люди споживати серіал про умовно там Мазеп? Або Скоропадську. Та ну який Мазепа? Ну, все про те, що я говорю, про те, про російськомовні серіали, які досі виходять в ефірі українських телеканалів і знімаються з прицілом на два ринки. Вони всі про тяжку жіночу долю, про битовуху. Там нема ніякої Мазепи, нема ніяких військових. Це абсолютно така побутова, нейтральна історія. У нас на зв'язку Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика Українського інституту майбутнього». І в нього ми більш докладно спробуємо з'ясувати, як він дивиться на цю ідею команди Зеленського. Вітаю вас, пане Ігорю. Доброго вечора. От ми обговорюємо зараз в студії ідею, яку вже озвучив Офіс Президента України про створення російськомовного телеканалу задля ведення інформаційної війни. Ви висловилися про цю ідею, ну так, досить схвально, сказавши про те, що насправді подібні методи – це дійсно методи пропагандистські і що… Я перепрошую, ні. Давайте так, давайте розділимо просто пропаганду, інформаційну війну. Це дві різні речі.
І тут саме тут це біда українського суспільства і українських експертів в тому, що ми дуже багато говоримо про інформаційні війни, але дуже мало читали навіть російські навчальні посібники. Навіть російські, не говорю вже про Захід. Тому що є така штука, звісно, як фейки, але це не більше, ніж 10% від можливих інформаційних операцій. Ми взагалі не читаємо про стратегічні інформаційні операції. Ми взагалі не читаємо про створення маркерів ідентичності тощо. Тому, якщо ми говоримо про телевізійний канал, просто створення україноцентричного телевізійного каналу, який начебто буде на російську аудиторію, говорити про те, яка гарна Україна, це марно викинути гроші. А про що тоді треба говорити? А давайте так. Дуже просте запитання. Якщо українським журналістам, припустимо вам, потрібно дізнатися, що відбувається, ну, припустимо, в Узбекистані, в Арменії, в Азербайджані, які засоби масової інформації ви читаєте? Зазвичай Радіо Свобода, яке мовить і на цій території. Ні, я розумію, що ви працюєте на Радіо Свобода, я розумію, що це те, що називається корпоративне, але інше. Уявимо, що Радіо Свобода... Пане Ігорю, знаєте, я розумію, до чого ви ведете, але є державні телеканали, а є все ж таки вільна преса, і це різні речі трошки. Так, і от тут ми підходимо до того, що як звучала пропозиція. Створити міжнародний телевізійний канал. Що таке міжнародний? На сьогодні Російська Федерація, вона має монополію де-факто на постачання інформації, що відбувається на пострадянському просторі, в тому числі іншим держав на пострадянському просторі. Це теж за патологію. Чому? Тому що якщо нам потрібно дізнатися, що відбувається в іншій державі, зважаючи або на мовну проблему, або навіть просто на те, що ми призвичаєлись, ми звикли до того, що з Росії, значна частина наших українців, вона бере інформацію з російських засобів масової інформації. Звісно, патріотичні журналісти, вони змінюють назву, вони не пропишуть агресії, але темники і акценти вони залишаться російські. Я правильно розумію, що ви говорите про те, що цей телеканал має розповідати про те, що відбувається саме в Україні, для того, щоб таким чином створити контртезу? Канал має говорити про те, що відбувається в Україні, в Грузії, в Молдові, в Білорусі, в Арменії, і розповідати мешканцям цих держав, в тому числі, що відбувається у сусідів. Пане Ігорю, але в нас є телеканал UATV, який займається саме цим. Чому цей новий канал має відрізнятися? Це не саме це. Це знову-таки марне витрачання грошей. Чому? Тому що таке споживач інформації? Хто дивиться телевізор і що дивляться в телевізорі? В телевізорі, подивіться маркетинг тижня, насамперед дивляться, скажімо так, розважальний контент. І тут, до речі, українська телевізія, вона має дуже гарні результати, які дивиться в знаці в 2014 році. Це те, що за якістю свого розважального контенту вже в 2010 році українські телеканали, вони стали кращими за російські. І саме тому український глядач до 14 року перейшов на українські канали в більшій частині держави, окрім Луганської та Донецької області, де на першому місці був Інтер, на другому РТР, на другому Росія-24, на третьому був перший російський канал. Ви пов'язуєте це з якістю українського контенту, чи з тим, що російський контент просто заборонений і вимкнений? Я перепрошую, я говорю про 13-й рік. Мені байдуже, що сьогодні заборонено. Я говорю про об'єктивні процеси, які були по 13-й рік. Вже наприкінці 12-го року у всіх областях, за винятком Донецька і Луганська, на першому місці було в центрі або на сході або ТРК «Україна», або «Плюси», або «Старлайт Медіа», «ICTV» Пінчука. Відповідно, коли Росія почала свою інформаційну атаку, через які канали вона вела? Через свої канали, і була там незрозуміла поведінка Інтера. Всі останні канали зайняли проукраїнську позицію. І відповідно до того, що ці канали вони контролювали від 80 до 99% глядачів своїх каналів, то ефект від російської пропаганди, він був мізерний, не такий великий, на такий, який враховував Москва. Пане Ігорі, справа в тому, що ми пам'ятаємо, як висвітлювалися українськими телеканалами події на Майдані і всі ці чутки, які фактично і спровокували істерію в Криму щодо розгрому нацистами, катувань в центрі Києва. Все це, пробачте, передавалося просто без жодних купюр. Тому я зараз
трошки не можу співставити свої спогади з вашою картиною. Я просто досліджував в тому числі інформаційне поле. Можливо, ми з вами просто не тим займалися, бо я саме на той момент я писав декілька артикулів, де декілька статей. В тому числі досліджував спортивні клуби. Добре, зрозуміло. Інтер, це був Янукович, це було катування та інше. ТРК Україна, вони були здебільшого нейтральні. Плюс їх говорили про катування? А ці тілі говорили про катування? Ви про що говорите? Пане Ігорю, я хочу, щоб ми з вами говорили зараз про цей новий канал, розумієте? Так, який я, буде я наповнений. Я спробую говорити про цей новий канал. Відповідно до цього, що переважна більшість глядачів, вони дивляться таку річ, як шоу, серіали тощо, якщо вони якісні, якщо вони класні, якщо паралельно йде певна документалістика, то в перервах між цим розважальним контентом глядачі погоджуються дивитися новини. Лише тому, що вони, перепрошую, ліниві, їм просто лінота переключати, перемикати канали. Зрозуміло. І до цього ці розважальний контент, це і формат навіть CNN, навіть BBC, хоча це інформаційні канали здебільшого. Якщо цей контент підтримується, да, я перепрошую, навіть Радіо Свобода, ваша документалістика, якщо цей контент є, він втримує глядача. І відповідно до цього, що може зробити, скажімо так, Україна, якщо вона буде робити міжнародний канал? Кращі зразки саме розважального контенту є майже у всіх державах. Наведіть приклади, будь ласка, цього кращого контенту. Я просто хочу усвідомити. Чудово, співоче шоу. Серіал «Свати», «Свати», «Дізель шоу» входить в цей найкращий контент? Я перепрошую, співоче шоу, талант шоу українське, раз. Якщо ми говоримо про гумористичне шоу, так, тому що якщо нам потрібно перебивати російські стендап-шоу, які мають політичний контент, політичні підґрунтя, бо там дуже багато політичних жартів про інших, то ми маємо принаймні нейтральним перебивати. Зрозуміло. Давайте, я просто, в нас не так багато часу, розумію вашу думку, тобто талант-шоу, музичні шоу, ми зрозуміли. І я хочу, щоб ви прокоментували ще одну новину, але тільки коротко. Ви повідомили на своїй сторінці в Фейсбуці про те, що в Севастопольському університеті Росія планує почати навчання людей на дітей на спеціальність інформаційної війни. Зокрема, це повідомив, скажімо так, оголошуючи набор. Зокрема, ви серед професій операції торгівельної війни, технології кольорових революцій, гібридні війни і конфлікти, психологічні операції і таке інше. От в мене виникає питання. Українські виші, наскільки я розумію, не мають подібних професій. Хоча в Росії... Хоча в Росії, наприклад, ще з 2007 року в МІМО є цілий факультет пропаганди. От скажіть, будь ласка, чи не варто зайнятися навчанням, в тому числі і студентів, навичкам інформаційної війни? Варто зайнятися хоч вивченням того, що таке інформаційна операція. Бо я перепрошую, навіть ми говоримо про те, що ми йдемо до НАТО, але мені доводилось перекладати, це навіть не підручник, це просто методичка, скажімо так, для військово-морських загонів НАТО по інформаційних операціях в прибережній полосі. Якщо в нашому війську, яке воює, яке говорить про інформаційний війни, не було навіть перекладеної методички, звісно, що ми це мали робити ще в 2014-2015 році, створювати програми і починати працювати. Ну, якщо не створили, починати в принципі, потрібно навіть хоча б зараз, щоб через 5 років у нас були нормальні спеціалісти, щоб у нас виникла власна школа інформаційних операцій. Дякую, пане. Ми маємо це робити. Дякую, пане Ігоре. З нами на зв'язку був Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика Українського інституту майбутнього». А ми повертаємося до студії, до Галини Петренко. Ну, пані Галина, ми послухали про те, що інформаційні війни не є пропаганда. Хоча пропаганда – це розповсюдження, буквально це навіювання віри щодо певних меседжів, ідей і такого іншого. Добре, от контент, розважальний контент, оці свати. От поясніть мені, будь ласка, і що? І будуть сидіти люди на окупованій території дивитися про що? Про дружбу народів?
От про що вони там будуть дивитися? Або вони будуть дивитися ток-шоу, якими просто засмічене українське телебачення про те, що тут геноцид українського народу. Я просто хочу зрозуміти, чи допоможуть. Нам же обіцяють україноцентричний канал. А звідки візьметься україноцентричний канал, який буде купувати контенту комерційних телеканалів, які є олігархічними, які відпрацьовують фактично ту інформаційну політику, яка вигідна власнику і не має інколи навіть жодного стосунку до реальності. Там є хороші, насправді, розважальні проекти. Я вам розкажу про те, про які ніхто не бачив, не буду рекламувати конкретні бренди. Один центральний канал, наприклад, буде краще завжди на прикладах говорити, зараз так. Працює над екранізацією української книжки. Це буде детектив костюмований. Це книжка українського автора. Вона про Україну, дія в Україні. Що от важливо вам зрозуміти, що зараз вони знімають першу серію, пілот, і він коштує 400 тисяч доларів. Єдине, чому можливо, що він знімається за 400 тисяч доларів, наступні серії вони стільки не будуть коштувати, сюди входять просто всі костюми, там реквізит, це таке. Це неможливо. От в українських реаліях такий кост взагалі неможливий наразі. От всі роки останні це все було дешеве, тому воно програвало. Єдине, чому воно важливо, тому що вони знайшли державні кошти в Українському культурному фонді. І тоді ми говоримо про що? Культурний фонд буде спонсорувати російськомовний контент? Він українською мовою. Але якщо це російськомовний телеканал, то тепер це буде спонсоруватися зйомки українських серіалів російською мовою? Це не буде Український культурний фонд, очевидно, але зараз ми говоримо про державний канал, в якому будуть державні же кошти. Вони будуть якось частково фінансувати виробництво контенту на приватних каналах, так чи інакше. Тобто тут є таке певне підігрування, гра на чиїсь приватні інтереси. Ви про це зараз говорите? Не на чиїсь конкретні, а на індустрію в цілому, так, це можливо. Пані Галино, мене бентежить те, що ця індустрія буде російськомовна. Розумієте, ми говоримо про фонд, про фонд культурний. Є, наприклад, програма «Українська книга», знімаються мультики. Все це і зараз ці кошти. Чи не станеться так, що ці кошти будуть спрямовані замість того, щоб розвивати авторство талановитих людей-митців, які пишуть і творять українською мовою, зараз це буде спрямовано на оці приватні олігархічні телеканали, на яких, до речі, працюють російські медійники в керівництві. Я хочу вам сказати, що, по-перше, ми будемо сподіватися, що цих грошей просто не вистачить, щоб тут все так підірвати. По-друге, ще раз повторю свою тезу про те, що і зараз українські телеканали знімають російськомовний розважальний контент для того, щоб його продавати на два ринки. В даному випадку ідея, яку нам намагається держава запакувати, Офіс Президенту, що тепер цей контент російськомовний, він буде україноцентричний. Деталі ніяких ніхто не знає. І хто перевіряти буде україноцентричність і виставляти стандарт? Я знову повернуся до своєї першої тези, що взагалі держава не повинна керувати медіа, вона не повинна контролювати медіа, вона не повинна володіти медіа, тому що тут ми не переконтролюємо державу. Це буде якесь міністерство інформполітики чи якесь інше міністерство, чи я не знаю, яка структура, яка буде керувати медіа, і це ніяке суспільство не зможе ставити їм KPI, як вони люблять зараз говорити, контролювати їхній контент, якість цього контенту, меседжі, які там закладені. Просто з самого початку вся ця конструкція, вона неправильна. У вас є UATV, розвивайте його. Тут є ж питання, насправді, не тільки створення контенту, але й донесення. Численні повідомлення з окупованого Криму, окупованого Донбасу, навіть з тих територій вільних, які примикають до лінії розмежування, вони свідчать про те, що та сторона просто блокує, просто глушить сигнал. І інколи ситуації, коли радіо з окупованого Криму добиває до українського Херсону. І от що з цим робити? Що потрібно? Потрібно, щоб зібралися професіонали. Розумієте, я просто про чого говорю? Я не питаю вас, що робити, як доносити контент туди. Я просто думаю, а чи це взагалі має сенс, коли люди знаходяться в окупації? Щось їм намагатися просунути туди, вже й російською мовою, замість того, щоб забезпечувати інформаційну безпеку власних прифронтових територій, де якраз і дуже просто проводити всі ці інформаційні операції за рахунок російського контенту або окупаційного контенту.
офіційного контенту. Тобто на чому, на ваш погляд, має сконцентруватися держава все ж таки в своїй інформаційній політиці? На роботу назовні чи впорядкувати ситуацію всередині країни? Я думаю, що держава має сконцентруватися на, перш за все, розробці стратегії, як вона працює в усій цій сфері. І все це має бути узгоджено. Тому що історія про те, що в нас там не заплачено за електроенергію, за глушилки, і глушилки просто через це не працюють, ну, вона ж дуже смішна. Тобто, якщо у вас такий безлад на цій дільниці роботи, то на іншій дільниці інформаційного фронту у вас буде такий самий безлад. Тобто визначитися зі стратегією по всіх фронтах і захистити напад, окей, хай він буде якийсь напад. Я просто проти телеканалу, ви можете нападати в інтернеті, в чому проблема? Просто Офіс Президента, він продукує якби меседж за меседжем, там тиждень за тиждень. Насправді десь 2 тижні тому вони говорили про інтернет-платформу. Угу. І це було б і нормально, і це було б більш реально, це було б дешевше, і це було б, ну, це не такі повітряні вітряки. Були б, як зараз. Тому що, я ще раз повторю, зайти в кабельні мережі навіть по світу, це просто дуже дорого, архідорого, мегадорого. Я хотіла, знаєте, от, до речі, про кабельні мережі, я хотіла, щоб ви прокоментували цю новину, про яку вже кілька днів розмовляють якраз українські соцмережі. Печерський райсуд міста Києва прийняв рішення про обмеження доступу до десятків українських сайтів. І про це повідомляє платформа для блогерів «Енігма». Там більше люди, наприклад, користувачі Freenet, вони бачать повідомлення, коли намагаються вийти на ці сайти, вони бачать повідомлення, посилання на підстава указ президента України від 15 травня 2017 року. Той указ президента Порошенка, коли блокувалися ВКонтакт, Однокласники. І от ми бачимо список всіх українських сайтів, в тому числі там відділ блогів видання «Кореспондент». Легального видання ЗМІ легального. І отут виникає питання, а що це взагалі? Тобто з чим тут борються? І чи взагалі законно це блокувати саме українські сайти на українській території, на якій підставі? Можна я скажу, що я просто не розумію, що відбувається саме в цьому кейсі з «Енігмою», так? Там тільки там десятки та, сайтів. І зрештою. І просто не буду це коментувати, тому що я, ну, не до кінця розумію, не всі процеси, які зараз відбуваються в українському інформаційному просторі, можна отак от просто відкоментувати. Тому що, ну, якби в владу заходять дуже різні сили, вони, по-перше, не завжди фахові, по-друге, вони між собою конкурують. Якщо чесно, та інформація, яка доходить до мене по деяких кейсах, коли ти дивишся, це начебто дебільна новина, взагалі ти її сприймаєш як дебільну новину, насправді тобі потім розповідають, що це просто одне крило, яке намагається там увійти зараз у владу, бореться з іншим крилом, яке намагається увійти у владу. Тому то що це може тут бути така диверсія? Що тут може бути? Я взагалі не знаю. Тут треба, ну, просто розбиратися, і я не мала такої можливості. Мені чому це згадалося? Я просто пам'ятаю, яка була дискусія щодо спроб впровадити в інформаційний простір, ну, в українське законодавство, закон про кібербезпеку, коли в тому числі там передбачалося блокувати сайти за злочинний контент. Ну, тобто там якісь там вбивства, ще щось. Те, що ті елементи, які є, наприклад, у Франції, коли можна автоматично блокувати без рішення суду, якщо це контент, ну, який жахливий там. Ніхто не чекає. І тоді була велика дискусія, говорилося про те, що це напад на свободу слова. І тут я бачу блог видання «Кореспондент». Ну, я так розумію, що блог – це місце, де певні особи, люди, автори, вони пишуть свою приватну думку. І тому мене це злякало. Тому що, з одного боку, я бачу заборону на думку, з іншого боку, я не чую взагалі жодних якихось заперечень зі сторони професійної спільноти. В тому числі, до речі, і те, що ви зараз сказали про телеканал, який чи не станеться так, що він буде просто купувати контент у тих самих 95-го кварталу, у тих самих близьких до президента студій. І все, і це тоді вже корупційна складова. От як ми можемо взагалі убезпечити себе від цензури, від прикриття патріотичними гаслами, саме цензурування? Взагалі держава, знову ще раз повторюся, держава не може володіти медіа, керувати медіа, розпоряджатися медіа. Там державний цей, як він називався, НТКУ, да, перетворювали на НСТУ, саме через це і в НСТУ зараз купа запобіжників, чому держава не може втрутитися, наглядова рада і політики, і все таке.
Як протистояти цензурі? Ми дуже довго в Україні боролися з цензурою державною. Ми мали реально, ми її мали колись давно. Ми дійсно, я вважаю, що в нас вільний інформаційний простір, ми підійшли станом на 2019 рік. Проблема зараз в іншому, що настільки оці нехороші хлопці, які там займаються дезінформацією в іншій країні, вони настільки хакнули все демократичне середовище, всі медіа, не тільки в нас, а всюди в світі, і соціальні мережі, що весь уже демократичний світ, він говорить про те, що мають бути певні обмеження. Зараз ми говорили про думку, про блог. Насправді вся дискусія про соціальні мережі вже зараз йде до того, що, ну, і самі соціальні мережі це вже роблять, блокують контент, знімають контент, ну, і це вже вважається нормальним, тому що не все можна розказувати в блозі, не все можна розказувати, ну, як закликати, да, там, мова ворожнечі і такі речі, вони не мають бути. Як нам боротися з цензурою? От у нас зараз стоїть завдання не боротися з цензурою, у нас стоїть завдання запобігти її поверненню. Бо ми про неї вже забули, і, якщо чесно, в цій такій свободі, і, звичайно, з урахуванням зовнішніх небезпек, коли ми хочемо якось убезпечитися від Росії, да, і дуже багато з нас, тих, хто раніше боролися з цензурою, ми тепер зараз кажемо, давайте щось прикриємо, щось десь гаєчку підкрутимо. Насправді, от в процесі цього підкручування гаєчок дуже важливо пам'ятати, що ми маємо убезпечуватися від будь-яких можливостей цензури. Тому що зараз є дискусія, що нова команда, одна команда нового президента, вона дуже за те, щоб посилити медійного регулятора. Дуже довго не було політичної волі для того, щоб Національна Рада мала якісь додаткові повноваження. Але тепер така історія, що потрібно говорити про те, що він має бути дуже незалежним, цей регулятор. Маємо вже закінчити, але от це посилення регулятора. Ви за чи проти? Я за посилення, але обов'язково з посиленням його незалежності. Та структура формування регулятора, яка є зараз, її не можна посилювати. Дякую. Дякую. Ну, подякуємо нашій гості Галині Петренко, заступниці шеф-редактора «Детектор Медіа». А перед тим, як передати слово новинам кримськотатарською мовою, я хочу ще раз просто підтримати, доєднатися до цих слів, що необхідно боротися в першу чергу за вільний простір, вільний інформаційний простір український і підтримати незалежність як медіа, так і регуляторів. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся і мушу ще раз нагадати вам про те, що необхідно підтримати телеканал «UA-Крим» і підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці. А далі чекайте випуск новин кримськотатарської мови з Євгенією Пікуновою. На все добре.